планувався наступ. В Луганськ заходить, і ми пропрацьовували всі шляхи. Працювали ми Донецька область перед Лисичанськом, села там Білогорівка, Григорівка, Серебрянка, Сіверськ. За декілька днів ми за допомогою БПЛА розвідали їхню логістику, розуміли, куди вони переміщаються, яка кількість і тому подібне. І на базі цього було вирішено з дружніми підрозділами, що ми будемо їх проводити для того, щоб ми могли вже в подальшому зробити плацдарм для захоплення. У них була задача пробувати просуватися вперед. Дізнались кількість людей, кількість реально людей, які зможуть піти, що вони зможуть нам надати, що ми зробимо. Ідея була в тому, що ми зачищаємо передній край, тобто посадки, тому що на той момент все літо перли танки. Там хлопці вже класно з джавелінами відпрацювали, що дало нам змогу піти туди ножками. Якби ми зачистили ту посадку, ми виходимо на дуже добрі позиції на висоту. Там уже можна думати далі про якийсь контрнаступ. Провели до крайньої позиції піхоти, показали дорогу, показали деякі мінно-вибухові загородження, вони бачили, куди максимум виходили вперед. Потім ми ще з хлопцями сіли в лісі, все обсудили детально, хто куди йде, що робить. І пішли на зачистку цього СП. А 15 чоловік піхоти нас ждало ззаду. Поки ми зачистимо СП, потім вони підтягнуться до нас і там вже окопаються. Тобто ми їх провели балками, умовно, безпечно. Ми зробили для них ОРП і залишили їх там. Це десь 400-500 метрів від нашої зони зацікавленості було. До цього ми ще договорилися з комбатом 54-ї бригади, що він буде нас супроводжувати коптерами. І вони постійно висіли над нами, контролювали, що знаходиться кругом нас. Один, наприклад, коптер летить, батарейка сідає, вони піднімають другого, цей підлітає, цей улітає. Ну і постійна трансляція у нас була. Підходили до СП, дві особи, каже, повертаються, ну, вийшли з СП і пішли до них сюди, ну, в село, в Білогорівку. Ну, думаю, на два чоловіка менше буде, якщо що. Потім виставив я пулеметчика, і ми втрьох, там така доріжка була невеличка, ну, польова накатана дорога, треба було просто перебігти її. І ми виходить стаємо, перебігаємо, забігаємо туди, там нікого немає. Ми зайшли, що було не темно, і на цій точці вже не було нікого. Тому було вирішено йти далі. Ми поділилися на дві підгрупи. Я був вправо, він був в альфа-підгрупі. Вони пішли далі, а ми пішли і взяли інший сектор, щоб не зайшли до нас тилу. Ми планували наперед, думали, якщо тут все добре пройде, там була ще посадка, яка йшла Т-образна до цієї посадки. Там ще найбільш вигідніша була позиція. І він каже, якщо у вас піде все добре, по можливості подивитись, щоб ще далі, щоб я піхоту не сюди заводив вже, аж на той рубіж вже виходить. Там вже була від Білогорівку видно. Залітували ми зачистку цієї СП-шки їхньої, не виявили їх там, але виявили воду, скажімо так, харчування їхнє, тобто вони ось-ось були. І ми втрьох пішли далі по посадці. І також, як виявилося, все було чисто. Все було чисто, посадка чиста, я передаю по радіостанції, вже починає так трішки сіріти, знаєте, вже так вечір уже. Потім я ж свого зама, він каже, я піду до хлопців, типу, візьму води, піхота підійде, і ми, каже, прийдемо до вас уже. Він коли йшов посильним, я попросив, щоб він взяв воду. Там стояла баклаха з водою. Їхня. Кажу, візьми води. А я з Сірком ж залишилися вдвох, типу, тримати ту посадку. Стоїмо в посадці, кажу, давай знайдемо якісь там окопи, на всякий випадок чисто засісти, щоб. І Сірко знайшов собі окопа, засів, сидить, а я щось бігаю, не можу, ну, знайти, не подобається мені позиція ніяка. Там щось мені не підходить, там не підходить. І виходжу на польову дорогу, яка попід посадкою йде. Я так дивлюсь вдалину і бачу силуети. Ну, силуети людей, ну, мінімум чоловік 5 там насчитав. Давай назад забігаю посадку Сірка шукати, він вже в окопі сидить. Кажу, від хтось іде. Ну, це зі сторони вже, виходить, Білогоровки, де казаки там сиділи вже. Виходив по радіостанції на замаш на свого, і на москаля виходив, вони ж там залишилися. Немає зв'язку. Було вирішено робити засідку на них. І ми думали, якщо їх там буде чоловік 5, навіть якщо 5, ми перелізли на другу сторону посадки і думали, вони зараз пройдуть нас, і ми їх просто закидаємо гранатами в спину.
Але, на жаль, засідку зробити не вдалося, тому що вони йшли дуже не густо, скажімо так. Один від одного, їх була доволі велика дистанція, і коли один заходив в сектор вогню, він виходив, і потім тільки інший заходив. І ми, виходить, пропустили їх всіх і почали йти за ними. Ситуація була з моїм замом, з баклажкою води. Він, йшовши назад з баклахою водою, розминувся з цими ребятами. От, вони його прийняли за свого. І йшов ж по цій самій дорозі, ну тому що вона вже була зачищена. Він йшов попід посадку і просто по дорозі з М4А1 в руках. І плюс на плитоноску в нього був герб з прапором. Ну, зелений, але був герб з прапором. Каже, думав, що ви йдете на зустріч. І вони йому кажуть, здоров, типу. А він такий, здоров, мужики. Він так проходить і розуміє, що це не ми. І каже, хотів розвертатися в спину їм давати, каже, потім бачу, спереду ще йдуть. І я так, каже, проморозився чисто. І пройшов, а так далі стою баклахою, і пішов. І все тоді кинув баклажку, і забіг в посадку, і йшов на зустріч нам. Ми вже зустрілися з ним, він ближче до нас сюди підійшов із зеленочки, довів інформацію, що приблизно там відбувається. Почали виходити на зв'язок не виходять, якісь крики, передьоргування автоматом чуємо. І непонятно, що там відбувається взагалі. Тоді ж взяли в полон членам групи мого. Його почали розпитувати, хто він, що, ну, ясне діло. Потім почали нас шукати. Я не знаю, чи він сказав, чи просто вони якби по інструкції працювали, тому що вони пішли вже в нашу сторону. Мене ще пулеметчик спрашує, то що будемо робити? Я йому кажу, І двоє мої вдалося їм відійти з тої позиції. Вони таким крюком пішли. Вони знали, де крайні позиції піхоти. І вони думали, вийдуть зараз на піхоту. І потім зайдуть уже з піхотою. Вже прям так сутеніло. Я почув крики, тому що я навіть вийшов з СП, я подумав, що підійшла наша піхота, а вони ж, ну, знаєте, типу, спілкувалися так смішано, типу, суржик. Вийшов такий, щоб їх трошки угомонити. І ну, після того, як я почув, що дергають затворами, і насчитав, ну, 8 я насчитав затворів, я зрозумів, що це не наше, зв'язку немає. Тобто перше, що ми думаємо, що вони отак прийшли, тобто вони і тих взяли в полон. Хвилин 5 ми спостерігали на тій позиції. Коли вони до нас вже почали в наш ліс заходити, ну, ми почали сміщатись таким чином. І у нас не було зв'язку цей весь час ні з ким. Ми домовлялися на один час, а піхота прийшла зовсім в інший. Виходить, ми втрьох залишилися як в тилу. В тилу в посадці сидіти. І отак ми по обидві сторони сидимо, і між нами кацапи получається. І ми, типу, не туди, не сюди. Зараз, якщо штурмувати вночі, можемо і один одного повалити, тому що в піхоті немає приборів нічного бачення, немає нічого. Вирішення чекати ранок. Ну, нами було прийнято рішення залишатися на місці, організувати, знову ж таки, засідку. Тій інформації, яка на той момент існувала, ми зробили, скажімо так, план такий, що вони будуть вести нашого полоненого цією же дорогою, і ми тут же, ну, ми їх накриваємо і відбиваємо нашого хлопця. Але, знову ж таки, все пішло зовсім не так. Вони відвели його іншою дорогою. Залишились ми до самого ранку, не знаючи, де наш товариш. Очі не закрили, отак і сиділи в тій посадці, тому що десь якийсь шурхіт і все, ти отак зразу туди-туди. Домовились на 5 ранку з піхотою, що вони заходять. Я на них виходжу, а вони кажуть, ідем. Я кажу, та коли ж ви вже будете? Ми кажу, давайте їх з обох сторін вже, типу, видно. Кажу, ми звідси, якщо будуть, або ви звідти, ми будемо, вони будуть відступати, і ми тоді їх зустрінемо. Ми домовлялися на 5 годину ранку, а вони зайшли в 9. І між цим проміжком у 6 годині ранку ми втрьох сидимо і чуємо, хтось іде, розмова, і бачимо 5 чоловік рухаються, ну, повз нас, там, 20 метрів від нас. Ми думали, нашого полоненого ведуть. Думали, якщо так, то зараз, ну, спробуємо його, типу, забрати. Давай вдивлятися, туди не видно, нікого не ведуть. І вирішили відкрити вогонь. Трьох вбили зразу. А один кулеметник перетворився, коротше, мертвим. Ну, все робили, як знали. Контакт, тиша, слухаєш, дивишся.
Ну, а потім вже ж потрібно їх обшукати, там документи, телефони, можливо, якісь карти, флешки, тому подібне, зброю забрати і все. Ми її так перевертаємо, і ночі відкривають, дивиться на нас. Ах ти ж, давай, ми його давай скрутили. Крім, куди попало, де поранення, він щось мечить, мовчить. Там в руку попало йому і в сідницю прострелили. От такий контакт, потім просто затягнули їх в посадку, щоб вони на дорозі не бачили, не валялися, щоб з коптера не було видно. І далі сидимо, чекаємо піхоту. А їх немає, немає. Я кажу, швидше, у нас вже тут контакт, ми вже нашуміли. Втрачався контакт, і я просто побіг. Чоловік 10 було. Я їм вкратце намалював план, там було декілька людей, які розуміли, вони з якоїсь їхньої, ну, батальйонної розвідки. А друга підгрупа по ітогу теж пішла за нами. Ми замітили білу тканину. От знаєте, як помічають розтяжки. І ми подумали, що десь розтяжка. Почали просматривати це все і побачили їхню еспеху. Ну, тобто, явно виражені бліндажі, от це все. Я якби подаю команду чувакам, показую, все, говорю, ідемо. Вони махають. По ітогу ми пішли вдвоєм з пулеметчиком. Словами через рот. Змусив їх скласти зброю. Ми отак двойкою туди врізались, забрали, потім побігли, знайшли ще одну людину, вона віддільно знаходилась, цей спав, дурак. І ще два чувака теж мінжувались. Ну, швидко їх положили, почав я орати на... Але ж ми це все робили тихо, наша ж основна задача була прийти туди, щоб, ну, забрати нашого полоненого. Типу, ми повинні створити, ну, типу, щоб їх вхуя. І я ж зразу думав, потрібно везти цих полонених, яких ми взяли на штаб, і в той же ж день пробувати обміняти їх. Навіть я вже думав, всіх шістьох на мого одного, він, ну, того вартує. Як показує досвід, що все вийшло, мій бієць тут. Звісно, трошки підлічитися потрібно йому, тому що в полоні не так просто, там не на курортах. Ну, він... Морально готов повернутися назад в групу і працювати з нами далі. Після цієї нашої операції, оцій в посадці, через днів 5 54-та бригада зробила контрнаступ на Білогорівку і зайняла по сьогоднішній день, займають Білогорівку.